У столичному музеї авіації стартував фестиваль ретроавтомобілів. Зібралося близько 600 учасників з України та близького зарубіжжя. Є тут і радянські авто, і старі американські та європейські. Костянтин Афанасьєв приглядався до найцікавіших моделей. Цей автомобіль у 30-ті роки минулого століття належав кінозірці або ганстеру, каже представник запорізького авторетроклубу Олексій Басов. Таких пакардів було випущено менш як 5 тисяч. До України авто потрапило з Америки, там зберігалося в музеї. І хоч машині майже 90 років, вона ще на ходу. Я сиджу на місці водителя, бачите, є тут определені класові різниці між водителем і пасажирами, які сиділи от в отдельном купе таком, отдавали команды водителю по переговорному устройству. Водитель сидел под открытым небом и такое. На фестивалі зібралися близько 600 власників ретроавтомобілів. З'їхалися вони з усієї України. Кажуть, це можливість не лише показати своє авто, але й поспілкуватися з однодумцями. Ми стараємося привлекати абсолютно всіх учасників цього движення. Як починаючих, так уже і іменитих ретроводів. Хотим, щоб це був праздник, щоб люди зустрічалися тут, спілкувалися. Це давало стимул купувати нові автомобілі, встановлювати ще більше автомобілів. Окрім українців, на своїх ретрокарах приїхали поляки та білоруси. У нас тут дружні стосунки з клубами України і взагалі з країною. Кстати, вважаємо, що Україна нам дружська країна і раді завжди до неї приїжджати. Незважаючи на сильний вітер, охочих побачити автомобілі легенди зібралося чимало. Прийшли й ті, хто захоплюється реставрацією старих авто, і ті, хто збирався дивитися на літаки в музеї авіації. Красиві машини, красиві виставки, хорошо організовано. Хорошо подобно, дійсно дуже хорошо. It's very nice. Ми взагалі то прийшли просто в музей авіації насправді. І, ну, ми знали, що тут виставка машин, але просто ми думали, що вона десь там збоку, а не просто по всій території. Насправді враження дуже. Дуже класні, навіть не очікували, що тут настільки круто. Представлені тут не лише машини, також на фесті є автобуси та мотоцикли. Побачити ж рідкісний транспорт усі охочі зможуть до 24 квітня. Костянтин Афанасьєв, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.